Христос воскрес, пані та панове, воістину воскрес. Наш сьогоднішній протеанглізм особливий і винятковий, тому що він у час унікальних свят, великодніх свят. Отже, протеанглізм. Протеанглізм на надзвичайно романтичну тему. Можливо, навіть не так романтичну, як, напевно, дуже глибинну, буттєву, екзистенційну. Наш протеанглізм про птахів. Наш протеанглізм про батьківщину. Наш протеанглізм про дім. Наш протеанглізм про крилатих. А саме крилаті мають відчуття своєї батьківщини. І завжди у цю батьківщину повертаються після тривалого вирію. Але наші недоумкуваті придури, чи як їх ще інакше назвати, дісталися вже навіть цієї характеристики птахів, які повертаються додому, і обізвали це дивним англійським словом. Обізвали це словом «хомінг». Уявіть собі. Спокон віку птахи повертаються додому, і ми це знаємо, що таке, коли вони летять у вирій. І що таке повертатися додому? Але щойно тепер це вже не повернення додому. Беру до рук підручник за 7 клас з біології і читаю там таку тему. Способи орієнтування тварин. Хомінг. Міграції тварин. Іду далі. Беру до рук зошит для робіт з біології, де двічі в одному із завдань сформульовано завдання із цим словом диким – хомінг. Наприклад, усі тварини здатні до міграції, питають малесеньких чарівняток у 7 класі. У 2 питанні діточок записують найбільш відомими мігруючими активний дієприкметник «траснути головою в мур», вони не характерні для української мови. Тваринами є птахи і риби. І 3 запитання – колодою по голові маленьку дитину у 7 класі – хомінг. Це інстинкт повернення додому? Господи милосердний, ви уявляєте рівень здичіння ідіотів, які сьогодні пишуть підручники не лише для біології. Читаю далі. Добова міграція притаманна перелітним птахам? Запитання 10. Хомінг проявляється в ластоногих? І в 11 запитанні начебто осяяння сталося. Найяскравіший інстинкт повернення додому проявляється в голубів? Ось таке ми можемо прочитати в презентації уроку з біології, що називається, повторюю тему, способи орієнтування тварин, хомінг, міграції тварин і так далі. Що ж таке хомінг? На думку тих європеїзаторів нашої педагогіки. Ні, вибачте, вони не європеїзатори нашої педагогіки, вони т'ютори, вони коучі, вони ментори. І всяка інша лушпайка, яку я і називати не буду. Отже, виявляється, спокон віку відома нам здатність тварин повертатися додому сьогодні обізвана новоспеченим терміном «хомінг» і заведена в шкільні підручники. Добре, коли ви, ідіоти старі, не знаєте питомих українських слів, то пощо малим, чистим, світлим діточкам закидувати у свідомість лексику рівня абсурду. Що ж вони там пишуть про хомінг, ці так звані європеїзатори нашої, в лапках нашої педагогіки, себто космополітичного місива, в яке закидують нас з вами? Це найхарактерніша риса того, що сьогодні робиться у нашій школі і вищій школі. Повна і абсолютна космополітична політизація і вимивання національного складника. І в першу чергу про це свідчать ці англізми, які туди абсолютно недоречно закидують. Читаю. Хомінг може здійснюватися зі значних віддалей. Вугрі, лососові риби, морські черепахи, перелітні птахи. Боже, як цікаво це дізнаватися. Тільки якого чорта писати тут це слово хомінг? Осідлі територіальні тварини, як правило, не відходять далеко від свого дому. А потім знову хомінг забезпечують вроджені реакції, пам'ять, зовнішні та внутрішні подразники, себто повернення додому.
забезпечують і так далі. Найбільш вражаючою є здатність до орієнтування у птахів. І найбільш характерна для птахів саме хоумінг. Читаю далі ці абсурдні тексти, які пишуть ці недоумкуваті. А тепер переходимо до цієї мови, яку, звісно, треба вивчати для того, щоб заходити в глибину її лексичних одиниць, а ще краще, коли ми будемо заходити в етимологію тих англійських слів, коли ми будемо брати до рук етимологічні, а не лише тлумачні словники англійської мови, щоб знати мотиви номінації, чому в англійській мові це так називається, і чому українська має зовсім інші мотиви у називання тих самих понять і тих самих реалій. Бо якщо ви українською мовою дивитеся на слово «вікно», то ваша асоціація «віко-око». А коли англієць дивиться на вікно, то його мотив номінації – це не «віко» і не «око», а його мотив номінації – «wind», тобто «вітер». Ось в чому полягає цінність кожної з мов в інших мотивах номінації – тої чи іншої реалії. Але хіба це недоумкуваті, які закидують у нашу мову абсолютно чужі і непотрібні нам мотивації, можуть це зрозуміти? Краще би вони полетіли у вирі і ніколи би звітам не поверталися, бо птахи від них такі мудріші. Можливо, через те, що вони літають. Але, як я довідалася, повертаються не лише птахи, а повертаються ще й вугрі, лососові риби, морські черепахи. Вони реально мудріші від тих придурів, які закидують нам цю лексику. Отже, що ми читаємо в англійській мові? В англійській мові це слово вживають і як іменник, і як дієприкметник. Цей дієприкметник нашою мовою ми перекладаємо через підрядне речення. Отже, англійською homing – це є повернення додому, зворотний шлях. Це зворотний шлях, це квиток не в один бік. Це обов'язково птах летить додому, бо птах має вищу свідомість, ніж істота на двох, я так бачу. Далі, друге – це здатність знаходити шлях додому, особливо голуби. Далі має значення і термінне, тобто авіаційне. Це зазначення посадки, приведення літаків у хомінг. Друге значення – хомінг, як я вже сказала, має значення дії прикметника. Що повертається додому? Той, який прямує додому, той, що йде назад. І нарешті дуже важливе, шановне панство, дуже важливе друге значення. В англійській мові, оцього розкішного, у їхній мові слова «хоумінг», той, що нудьгує за домівкою. Як тут не згадати геніальну бояриню Лесі Українки, де її головна героїня Оксана з нудьги, з журби, з туги за батьківщиною померла в дикій Московії, поїхавши туди за своїм чоловіком, який пішов служити московитам. Оксана не витримала життя на чужині і померла з туги, те, що англійською мовою передають поняття «хоумінг». У нас це журба, туга, печаль, смуток, ностальгія, якщо використовувати латинський термін. А завершу я по-філософському, з огляду на особливість сьогоднішнього дня, бо все-таки другий день Великодня. У німецького філософа Ганса Георга Гадамера є дуже характерна стаття про батьківщину як мову. І Гадамер слушно у цій статті зазначає, що батьківщина – це щось, знаєте що, споконвічне. Отак, як споконвічною є батьківщина для тих птахів, про які ми з вами говорили. І вони повертаються весь час туди. Так от Гадамер зауважує, що батьківщину робить споконвічним, знаєте що? Батьківщину робить споконвічною мова. Тому що, каже далі Гадамер, ви ж українців не хочете дуже слухати, то, може, послухаємо німців. Так от, Гадамер каже, що саме в мові, цитую, звичаї, традиції і знайомий світ. Так як для птахів. Повернення додому – це повернення у щось дуже трепетне, щось своє, щось неповторне. Але складається таке враження, що скорше птахи повертаються додому, ніж українці до свого рідного дому, якою є мова. І ми досі толеруємо рускоязичне населення. Замість того, щоб їх відправити туди на історичну батьківщину, або туди, де зрадники осідають, з квитком лише в один бік, аби вони ніколи не поверталися сюди з цією нечистю, що називається русський язик.
Отже, який робить висновок Гадамер далі? Мені подобається визначення щастя від Гадамера, хоч більше я люблю визначення щастя від Донцова. Донцов каже, що щастя – це бути сильним. А Гадамер каже по-іншому, що щастя – це повернення додому. Чи можна собі уявити нещасливих птахів? Але скільки серед нас нещасливих людей? Більше, ніж щасливих точно. Отже, часом потрібна чужина, аби відчути сенс рідності. І, мабуть, птахи це відчувають більше, ніж люди. Що каже Гадамер? У реальному вимірі батьківщина – це передусім мовна батьківщина. То пошо у цю мовну батьківщину заносити чуже сміття. Христос воскрес! Воістину воскрес! І Україна воскресне! Підписуйтеся на наш канал, наш протианглізм, щопонеділка чекає на вас. Ми вдячні вам, що ви нас слухаєте, вдячні, що коментуєте, вдячні, що ми є разом і що ми разом опановуємо дві мови і не змішуємо їх, як пиво з коньяком.